ночі в ефірі СТН. Під завершення вівторка пригадаємо головні події дня у студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. На рідній землі хворі та змучені звільнені бранці Юрій Солошенко та Геннадій Афанасьєв повернулись в Україну. З молотком занедбані корпуси Київської клінічної лікарні номер 14 виставлять на аукціон. Здорова зміна, спортивні бази та школи на Трухановому острові готові до прийому юних атлетів. Українські політв'язні Юрій Солошенко та Геннадій Афанасьєв повернулися. Урочистої зустрічі безпосередньо в аеропорту не було. Звільнених бранців привезли з Борисполя до клініки. І вже там вони розповіли журналістам про свої враження від повернення на рідну землю. Цього дня вони чекали 767 днів. У медзакладі українців, що зазнали на чужині стількох поневірянь, обстежать і визначать необхідне лікування. Обидвоє мають серйозні недуги. Зараз, за словами Ірини Геращенко, Україна домагатиметься повернення 25 полонених з Донбасу. Прізвищ поки не називають. Загалом же у полоні терористів перебувають понад сотня українців і ще близько десятка ув'язнені у Росії. Так ми будемо робити до тих пір, поки кожен останній українець не буде визволений з заручників. Ми будемо продовжувати для того, щоб і Кольченко, і Сенцов, і ті, хто знаходяться на окупованій території, і ті, хто знаходяться на території Російської Федерації, вони всі повернулися додому. 10 місяців, 1 рік і 10 днів я чекав цієї хвилини. Чекав і вірив, і надіявся, що вона наступить. Не дивлячись на те, що мені весь час погрожували, що моя країна мене забула. Буде мені краще, якщо я прийму громадянство Росії. Щиро дякую українському народові. Я дякую дійсно сильній українській владі та особисто нашому президенту, що Україна та українці та увесь світ борються за кожного нашого громадянина. Я прошу вас не відмовлятися від санкцій, продовжити цю політику і не скасовувати жодних. За допомогою вас сьогодні ми також тут. Тривають бойові дії на сході країни. Напружена ситуація на Донецькому напрямку. Під мінометним вогнем ворога захисники Авдіївки, Пісків, Луганського та Невельського. По захисниках шахти Бутівка не припиняють гатити з важких мінометів та артилерії. На Маріупольському напрямку тяжко доводиться бійцям АТО неподалік Павлополя та Мар'їнки. Неспокійно в районі Красногорівки, Тарамчука, Гнутового та Лаківки. У Чермалику обстріляли мирне населення. Поранено 13-річну дівчинку. Відносна тиша зберігається лише на Луганському напрямку. Із полеглими бійцями добровольчого українського корпусу правого сектора попрощалися сьогодні на Майдані Незалежності. Бійці з позивними ДОК та ГУЦУЛ загинули на шахті Бутівка у ніч проти неділі. Хлопцям було 24 та 26 років. Окрім них, тієї ночі загинули ще два бійці. Провести загиблих в останню путь прийшли як знайомі, так і просто небайдужі люди. Я прийшла сюди вшанувати пам'ять свого загиблого друга. Це Роберт Маслей, він із Закарпаття, позивний ДОК. Таких дуже мало, він був справжнім чоловіком, він був мужнім, він був благородним. Для нього були близькими честь і гідність. Він ніколи не жалівся і він ніколи не лишав на собі дій. З Гуцулом, власне, ми познайомилися на базі правого сектора. Знав його як гарного хлопця, було 26 років всього. От він був старшим на позиції шахти Бутовка. От і дуже був гарний хлопець. Допомагав дуже сильно хлопцям, молодим, особливо, які приходили туди. Завжди ділився своїми речами. Там берці, рюкзак, одяг, завжди без питань. Завжди хто чого не знав, він міг навчити, розказати. Оборона від гібридної агресії теж має бути гібридною. Вивчити уроки цієї війни, узагальнити вже набутий досвід і спрогнозувати подальші дії Російської Федерації щодо нашої держави. Так має діяти за нинішніх умов Україна, на думку президента. Про це Петро Порошенко повідомив на науково-практичній конференції у Генштабі Збройних сил. Силовикам президент доручив розробити план загальної мобілізації, щоб завжди бути напоготові. На випадок повномасштабного вторгнення має бути відшліфований план загальної мобілізації та функціонування країни в умовах воєнного стану. Те, що ми зараз не оголошуємо загальної мобілізації,
лише викликано тим, що компанія побудови контрактної армії ефективна. У Києві на вулиці Саксаганського, 135, стався вибух. Буквально щойно стало відомо. Як інформує Еспресо ТІВІ, двоє невідомих кинули у під'їзд будинку вибуховий пакет, після чого почалась пожежа. Рятувальники зараз евакуюють людей з будинку. Поки це вся інформація відома на цей час, подробиці з'ясуємо згодом. Стежте за ранковими новинами СТН. Занедбані корпуси міської клінічної лікарні номер 14 планують виставити на аукціон. Медзаклад не функціонує з 1999 року, відколи там почали будівництво, яке не спромоглися завершити. Місто планує відновити роботу клініки за приватний кошт. За словами мера Віталія Кличка, у столиці незабаром презентують план реформ у медицині. Серед іншого, документ передбачає приватизацію занедбаних лікарень, щоби підприємці вкладали кошти у медичні заклади, які у перспективі забезпечуватимуть населення якісними послугами. Ці корпуси, навіть якщо взяти, от, допустимо, пластикові вікна, двері, ну, все, що зробили, вони за ці з 2009 пластикові вікна поставили в 2004 році. З 2004 року не було ні опалення, нічого не було, все закрито було, морози, дощі. Ми маємо мільйони квадратних метрів медичних закладів, які використовуються неефективно, на які місто виділяє гроші, які витрачаються. Було б набагато корисніше ці будівлі передати чи на аукціон виставити, чи передати використання для тільки в медичне користування. Після нещодавньої трагедії на Грибовецькому сміттєзвалищі у Львові над проблемою знищення твердих побутових відходів замислились чи не в усіх містах України. Столична влада зараз лобіює низку законопроєктів, які стосуються переробки відходів. А щоби поменшало стихійних сміттєзвалищ, планують суттєво підвищити штрафи. Мова йде про грошові штрафи для фізичних осіб від 340 гривень до 13,5 тисяч гривень. Це саме за от викидання сміття несанкціоноване і так далі. І для юридичних осіб від 850 до 17 тисяч гривень. Вместе з тим ми хочемо, щоб ця отрасль працювала. Для цього ми хочемо привикати нові технології, які дозволили б, не повищая тариф для населення або дополнительную нагрузку на бюджет, перерабатывать отходы. У нас есть стратегическая цель там, за 5 лет уменьшить захоронение с 70 до 40%. Спортивні бази та школи, що на Трухановому острові, готові до прийому юних атлетів. В яких умовах житимуть діти, розповість Любов Кукла. Плавають, веслують на байдарках, каное, човнах «Дракон», а також займаються академічним веслуванням в спортивній школі «Київ» понад 200 дітлахів. Юний Денис Кульчицький розповідає, в майбутньому мріє стати майстром спорту, тож літніх канікул на тренування не шкодує. Вставати, звісно, не хочеться, але щоб чогось добитись в житті, потрібно важко працювати. Тож приходиться кожен ранок вставати, їхати сюди на базу, тренуватись. Займатися, до речі, тут можна цілорічно, адже в школі функціонує і зимовий гребний басейн. Заняття абсолютно безкоштовні. Та все ж особливий аншлаг, зізнаються, саме влітку. В теплу пору року дістатись сюди можна незвичайним і навіть романтичним способом. Ми від метро, тут гідропарк, лодками привозимо, тому що моя база саме близька, як би, до цього місця. Другим не дуже вигідно це діло. А ми діток привозимо лодкою сюди, і от вони тут близько, ну, 5 хвилин буквально. На відміну від інших шкіл, веслярами тут можуть стати навіть зовсім малі, починаючи з 8 років, адже традиційно набір починається з 12. Ми тут за літо і з дитинка, ну, за 3 місяці робимо, то вони приходять, ну, не можуть підтягнутися на перекладині. Через 3 місяці це зовсім другий дитина. Тому, хто батьки знають це, вони стараються, як би, нам
дітей своїх привезти. А от спортивну школу «Буревісник» можна сміливо називати флагманом академічної греблі не лише в Києві, а й у всій Україні. Тут свого часу навчались олімпійські чемпіонки Анастасія Коженкова та Наталія Довгодько. А цьогоріч на Олімпіаді у Ріо Україну представлятимуть вихованці «Буревісника», чемпіонки світу Дарина Верхогляд і Євгенія Німченко. Нині ж у школі навчається понад 300 дітлахів. Тим, для кого веслування не просто хобі, а майбутня професія, тут облаштували комфортні умови для проживання. На базі у нас є 24 домика, які оборудовані для проживання дітей, для роздівалок дітей, для роздівалок тренерів. Також ми в прошлом году відреставрували столову, яка має зараз і можливості готують пищу прямо на території бази. Член збірної України з академічного веслування Ігор Хмара розповідає, спортивна школа «Буревісник» стала для нього справжньою домівкою ще 14 років тому. Нині ж готується до перемоги на чемпіонаті світу. Впевнений, секрет успіху знає. Бажання, щоб було наполегливість, бажання тренуватися, а також витривалість, сила, все разом. Повністю все. Тут немає нічого, щоб викреслити якусь одну рису. Загалом сьогодні перевірили 7 спортивних баз та шкіл. Хоч певні прогалини таки виявили, наприклад, відсутність питної води аж на 5 з них. В цілому ситуацію задоволені. Матеріально-технічна база досить застаріла, але тим не менш при такій матеріально-технічній базі наші школи показують дуже гарні результати. На сьогодні наше завдання номер один – розвивати і далі Труханів острів, створювати тут не лише місце для відпочинку і дозвілля, але і розвивати наші водно-спортивні бази для того, щоб ще більше кількість киян були призерами і чемпіонами змагань з водних видів спорту різних рівнів. Любов Кукла, Дмитро Мушинський, телеканал Київ. Реконструкція столичного зоопарку почнеться вже цьогоріч, запевнив сьогодні міський голова. Віталій Кличко нагадав, що у 2007 році київський звіринець виявили з Європейської асоціації зоопарків за невідповідність стандартам утримання тварин. Тепер за допомогою закордонних фахівців та експертів місто вже завершує працювати над новою концепцією розвитку зоологічного парку, а щойно її презентують, одразу візьмуться за втілення. Імена нових талановитих українських письменників та назви нових бестселерів уже за 2 дні дізнається Україна. 16-й конкурс «Коронація слова» відбудеться у четвер. Щороку до участі у заході надходить понад 6 тисяч рукописів з усієї України та навіть за кордоном, адже «Коронація слова» – це міжнародний літературний конкурс, який задає тренди сучасної української літератури. Світ уже побачили сотні романів, а п'єси молодих українських сценаристів неодноразово збирали аншлаги в театрах. Цьогоріч змагаються ще у 5 номінаціях, а наступного року відкриють нову економічно-інноваційно-освітню номінацію. Планами на майбутнє поділились засновники літературного конкурсу. Сьогодні ми маємо вже тиражі, які в сотні тисяч, мільйони, ми так підрахували скромно, що взяти всі романи наших лауреатів і дипломантів і так далі, і тиражі підрахувати, це виходить здорово поза 10 мільйонів. В перспективі ми плануємо з паном Юрієм створити ще один конкурс «Коронація пісні». Література, кіно і вибрані не випадково, тому що це стратегічні жанри. Ви знаєте, що дійсно слово – це зброя, її треба чистити, підтримувати. І говорити про конкурс можна дуже багато. Те, що відкрито безліч нових імен, появилися бестселери, фільми. І є чим пишатися.